Смертельна лотерея. Справа триває. У Галицькому суді Львова відбулось чергове засідання щодо патрульних, яких підозрюють у перевищенні службових повноважень, які призвели до смерті хлопця близько 3 років тому. Цей випадок трапився у приміщенні зали гральних автоматів у центрі міста. Біля будівлі суду з плакатами на підтримку правоохоронців зібралися їхні батьки, родичі та друзі. Я співчуваю батькам цього хлопця, їхній втраті. Але наші сини, наші патрульні, не винуваті в тому, що сталося. Вони робили свою роботу чесно. І віддати суду, додати суду, наше життя перетворилося на вичікування, коли наші сини вийдуть з цих дверей і вернуться в свої сім'ї, до своїх жінок, до своїх батьків. Якщо не допоможуть нам тут, то ми будемо їхати в Київ, будемо просити аудієнції з Аваковим, з Зеленським. Ми мусимо добитися правди, бо правди у Львові немає. Нагадаємо, під час затримання поліцейськими відвідувач закладу намагався проковтнути пакетик з ймовірно наркотичною речовиною, що можна побачити на відео з камер спостереження, але вдавився ним і задихнувся. Сторона обвинувачення, згідно з зібраними доказами, вважає, що патрульні перевищили свої повноваження під час затримання та не надали правильну і вчасну допомогу затриманому, що і призвело до загибелі. Додамо, що під час огляду його автомобіля правоохоронці знайшли ще декілька згортків з наркотиками. Наразі відбулися судові дебати, під час яких прокурор просив суддю, підозрюваному в межах кримінального провадження, призначити 10 років позбавлення волі. І відповідно позбавити, призначити додаткове покарання у вигляді позбавлення спеціального звання усіх підсудних лейтенанта поліції. Відповідно, під час судового розгляду потерпілими було заявлено цивільний позов на суму понад 7 мільйонів гривень. Відповідно, сторона обвинувачення цей позов підтримує. На засіданні були присутні й батьки загиблого, які переконані, наркотики синові підкинули. Про виявлені ж пакетики в машині чоловіка ведеться окреме слідство. Після виступу усіх сторін на цих дебатах, зрештою, прийняли рішення знову перенести засідання. 21 грудня 2012 року ми продовжимо судові дебати. Десь орієнтовно ми ще дебати півтори години на все судове засідання. Всім все зрозуміло? Засідання все закінчено до побачення. Юристи припускають, що остаточний вирок патрульним винесуть наприкінці цього або на початку наступного року. Ми ж своєю чергою стежитимемо за розвитком цієї справи. Подробиці побачите у наших наступних випусках новин. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, Правда тут, Львів.